Ну і нові вироки для москалів. Цього разу на Полтавщині там засудили двох рашистів – Олександра Бобікіна і Олександра Іванова. Вони 24 лютого обстрілювали Харківщину з території Російської Федерації. Справу розглядали у суді селища Котельва. І докладніше про сам вирок і про справу розкаже кореспондентка «П'ятого» Анна Морозова. Анна зараз на зв'язку з нами. Отже, Аню, який вирок ухвалив суддя? Вітаю, студія. Сьогодні відбулося третє за рахунком засідання у кримінальній справі щодо порушення законів та звичаїв війни. І хоч воно тільки третє за рахунком, але суддя сьогодні вже встиг винести вирок. І я пропоную відразу послухати, що ж сьогодні лунало в судовій залі. Дане провадження в цілому є справедливим. Порушень кримінально-процесуального закону під час досудового розслідування допущено не було. Дотримуючи загальних засад кримінального провадження, суд дійшов висновку про обґрунтованість висунутого проти Бобікіна та Іванова обвинувачення, покарання у виді позбавлення волі на строк 11 років 6 місяців. Бобікін та Іванов у складі 200-ї окремої мотострілецької бригади спочатку обстрілювали Харківську область із, відповідно, Білгородської області РФ. Таким чином вони зруйнували об'єкти інфраструктури, житлові будівлі, комунальні установи, а також навчальний заклад. Потім у складі військової колони вони рушили далі, перетнули кордон з Україною. Україною і продовжували ворожі наступи, але тут їх зустріли Збройні сили України, зупинили цю ворожу колону, а Бобикіна та Іванова взяли у заручники. Відповідно, далі їхню справу розглядав Харківська прокуратура і передала до Котелевського районного суду Полтавської області. За наказом керівництва ці двоє, як вони зазначили, вчинювали все, що вони робили, і це виключно було із примусу, як вони раніше зазначали у судових засіданнях. Також у ході судового слідства вони погодилися відразу співпрацювати відповідно з нашими керуючими органами, і відразу ж вони розкаялися у тому, що вони зробили, як вони зазначили у своєму останньому слові перед тим, як винесли їм судовий вирок. Також їх захисники і самі підсудні просили все ж таки мінімальний термін ув'язнення їм присудити – це 8 років позбавлення волі, але суддя сьогодні все ж таки проголосив термін в 11 років та 6 місяців позбавлення волі. Також їх зобов'язали сплатити 49 тисяч гривень за досудову експертизу, яка була проведена відповідно для цієї судової справи. Також ці підсудні мають право оскаржити рішення суду і звернутися відповідно до Полтавського апеляційного суду.